сьогодні й день видався. Зі всіма сварюся. З вчителькою, з батьками, з друзями, з тренером. Шево, перестань підстрибувати, це нервує. Мабуть, легенда сьогодні буде сварливою. Жило колись в одному селі миле подружжя Грицько та Марійка. Все у них було доглянутим, худоба плодилася, городина й сади родили. Бо жили вони у злагоді. Та якось у їхню оселю поселилися злі духи Морок і Морока, що були демонами родинних негараздів. І почалося! А куди ти по вечорах ходиш? Ну, до лісу по гриби. Так, я тобі повірила, роботи купа, а ти бігаєш, хто зна, до якоїсь там дівки в ліс. Сам тепер будеш картоплю чистити і варити. Не буду, у других жінки як ягідки, а у мене сварлива свинюка. Ах, у других жінки? На чужих жінок потягнуло, а я вже для тебе як свиня? І почалися в їхній родині суцільні негаразди, лайки й розпач. І ні Грицько, ні Марійка вже не дбали про своє обійстя. Та йшла якось повз цю хату мудра бабуся-знахарка. А чого це ви сваритеся, любі мої? Та в мене чоловік лінивий, п'яничка, та він такий, та він сякий. Та за що мені така кара, як моя жінка? Чого я з нею маю мучитися? Лінива, неохайна, свині смачніше їсти варить, ніж мені. Діти мої! А подивіться на свої тіні. Чого це ви своїх тіней слухаєте і їх повторюєте? Це ж демони Морок і Морока, які сварять вас. Тепер сваріться з ними, а не один до одного. Ах ти, Мороку проклятий! А чого ти прийшов до моєї хати? Ану геть! Ти чого мене на мою красуню Марійку скуєш? Ти, тінь облізла! Я тебе зараз вилами пришпилю! Ах, ти ж Морока! Не мороч мені голови! Іди з моєї хати! В мене найкращий чоловік на все село! О, ти опудало городнє, коза обсмикана! Я тебе зараз затопчу своїми червоними чобітками! Може, Марійка і Грицько позбулися демонів, а от нік свого Мороку не бачить. Після поради знахарки і Грицько, і Марійка, коли починали сваритися знову, завжди оглядалися на свої тіні і відразу заспокоювалися. А інколи, коли були вже ну дуже злі, то сварилися зі своїми тінями. Шеву, а чому це ти більше розповідав, ніж я? Ніку, подивися на свою тінь. А, це ти, Мороку? Це підступний змій тебе підіслав? Ану геть від мене, а то проб'ю по тобі свій суперудар! Щасливо всім і не сваріться!